На Донецькому напрямі російські окупанти найбільш активні у передмістях Мар'їнки. Там за добу 6 ворожих обстрілів із мінометів різних калібрів, бронетехніки та усього спектра піхотної зброї. Неспокійно поблизу Водяного, Талаківки, Пісків та Верхньоторецького. На околицях останнього армійці здійснили оперативний рейд по місцях ймовірного прориву диверсійних груп. Знайшли безліч подарунків від російського воєнторгу. А що саме, розкаже Ірина Баглай. Вступай. Російська федерація, яку використовують непрості солдати. Молоко з Краснодарського краю, галети армії Російської Федерації, серветки московські, а вода для розігрівання їжі і Сергієва посада. Це все знайшли українські бійці у сірій зоні, яка за мінськими домовленостями є підконтрольною Україні. Але ще нещодавно на околиці Верхньоторецького, яка лишалась нейтральною, російські військові вже готували собі нові укріплення. Такі сухпаї даються на длительні вилазки, а на длительні вилазки звичайний солдат не піде. Тож наші впевнені, на допомогу бойовикам проти українських солдат кинули підрозділ російських спецпризначенців із новеньким боєкомплектом. ЗМ. От її. Серія, партія, номер заводу, завод Росії. У нас міни ОЗМ-ки не випускаються. У нас запаси ще Совєтського Союзу залишились. Це свіже 2000-го року. А це вже заборонені Женевською конвенцією протипіхотні пластикові міни. Їх також встановили російські відпускники неподалік від мирного села. Головна загроза – через пластиковий корпус такі міни практично неможливо виявити. І на всіх цих боєприпасах маркування, яке не залишає сумнівів у присутності російських військ на Донбасі. От то ж саме стояли на розтяжці, маркировка. Якщо видно, теж російський. У нас друга йде маркировка. А це передня лінія окопів бойовиків у районі окупованого села Василівка поряд із Верхньоторецьким. Та сам населений пункт вже давно не мирний. Так, там будинки, але там не замічено, що це, що населення є. Тому що в темну пору часу світло не світиться. Там. От. Тільки ми замічаємо, що заїжджає туди транспорт, привозять їм або підмогу, або ще щось, боєприпаси. Вогонь звідси бойовики ведуть щоночі, а коли отримують відповідь, тікають до села, ховаючись у будинках. Тут же зброя наших військових замовкає. 83 міномети, вони дуже часто їх задействують, оскільки легко переносимий міномет, який встановлюється в жилому секторі, в огороді. Вони встановлюють періодично 83 міномети в населених пунктах. Куди, звісно, ми не можемо дати достойний відповідь. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.